Доброго вечора, це програма «Прайм Аналітика», з вами я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії народний депутат України попередніх скликань Василь Куйбіда. Доброго здоров'я. Та політичний експерт Ірина Тиран. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Росія не змінювала стратегію щодо України. У Раді Європи призупинили затвердження повноважень російської делегації. У Росії слідство у справі українських моряків призупинено. Владислав Сурков продовжує курувати український напрям у Кремлі. Про це сказав прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. У вихідні стало відомо, що Владислав Сурков вирішив піти з державної служби через, цитую, зміну курсу на українському напрямку. Але, за словами речника російського президента, Росія не змінювала стратегії щодо України. Більше того, бачення Кремля ґрунтується не на протистоянні у вирішенні конфлікту на Донбасі. Росія виступала і виступає за налагодження відносин між двома країнами, сказав Дмитро Пєсков. Отож, буде обговорення, тема не тільки зараз, вона, як вважається, міжнародна, вона вважається також і українська, бо тому що, як кажуть пан Сурков, Владислав Сурков, він не просто довгожитель, що 17 років, скажімо, там в Кремлі тусується, але крім того, він відповідав за так званий український напрямок і напрямок зв'язок з так званими ЛДНР на тимчасово непідконтрольному Донбасі. Ну, тобто, скажімо так, не весь Донбас, а індустріальна частина Луганської та Донецької областей. Отож, пане Василю, почнемо з вас. Ваш прогноз, чим це може загрожувати, чи навпаки може бути краще для України? Ну, з того, що ми от щойно почули, політика стосовно України Кремля не мінятиметься. Зміна політики передбачала б пошук ефективніших виконавців, так? Тоді могли б з'явитися інші фігури. От, і ми б з вами дискутували не стільки зі знанням біографії тих людей, стільки про те, а що вони будуть робити і як будуть робити. Оскільки політика стосовно України не міняється, то незалежно від того, хто її буде реалізовувати, нам від того не буде ані тепло, ані холодно. Зрозуміло, почули. Хоч з іншого боку, дехто з експертів вважає, в тому числі міжнародних експертів, вважає, що якраз заміна Суркова, верніше відставка Суркова, вона таки буде для України щось більше значити, ніж просто відставка чергового чиновника. То тоді треба допускати, що все-таки буде змінена як політика. Що, скажімо, от Сурков, якщо мені пам'ять не зраджує, там працював у Молдові, намагався федералізувати цю державу. Ну, він був фахівцем по Абхазії, по Північній Осетії, Південній Осетії. Так, його підходи нам зрозумілі. І якщо б поставили його козака, я, вибачте, обмовився, сказав Суркова. Поставили б його, то ми розуміємо, який набір інструментів він би застосовував в Україні. Пані Ірино, ну, я зрозумію, що у вас трошки дещо інша точка зору, бо тому що кажуть, що все, що буде зміни на напрямку так званих ЛДНР, воно буде стосуватися, власне, України. Напевно, людина пішла у відставку з таким формулюванням, що він не згідний з зміною роботи по українському вектору. Можливо, все ж таки через те, що щось в Україні почало змінюватися? Ви знаєте, в Україні само собою змінилося дуже багато. Насамперед, нас змінилася влада, і риторика влади в нас змінилася дуже сильно. Взяти хоча б навіть те саме ПАРЕ. Раніше ми в риторика була... Путін нарешті зустрівся з Зеленським. Да. А тепер ми зовсім заявляємо інші речі. І то, що Україна зараз декларує хоча б з уст президента, тут ще ми поговоримо про це питання детальніше, дипломатичний шлях вирішення конфлікту на Донбасі, це вже, знаєте, от така от стала риторика інша, трошки інша риторика. Тобто Сурков однозначно не вважався дипломатією. Ну, маю на увазі європейського, світового стилю. Ви розумієте, все одно, мені здається, як би не мінялися персоналі і представництво російської влади щодо зв'язків з Україною, а один Сурков там нічого не вирішує. Вирішує, повинна бути центральна позиція, і цю центральну позицію будуть виконувати певні і озвучувати певні персоналі. Буде це Сурков, чи буде це хтось інший, ми побачимо. Але, в принципі, то, що він пішов у відставку, як ви кажете, тому що змінилася дещо риторика, ситуація, стосунки з Україною. Ну, йому треба, знаєте, бути послідовним в своїх якихось речах і тримати обличчя. А що стосується риторики Росії взагалі по відношенню до України, то вона, ну, не Сурковим одним диктується. Тобто,
там буде позиція, і незалежно, хто її буде доносити. Точно не Сурковим виробляється. Хто її буде доносити, це вже немає значення. Головне, яка це буде риторика? Ні, ну є поняття також роль особистості в політиці, роль особистості в історії. І якщо ми розуміємо, що Путін цього разу може і підтримати відставку, бо Сурков не 3 або 4 рази вже так цього відставку, і потім знову повертався. Після Селігеру, коли там була ганьба якась з тим створенням тої... як то називається, проєкт нашій. Ну, тобто було кілька скандалів, а цього разу, мені здається, що Путін вже не покличе його назад. В рамках владної конструкції, вибудованої Путіним, там тільки він виробляє і схвалює політику. Всі інші – це тільки гвинтики, які мають крутитися в потрібному напрямку. Ви спеціально мене підштовхнули до запитання, спровокували, як людина, яка 30 років в українській політиці. Поясніть мені, відмінності в російській школі політики і в українській школі політики. В чому? Бо тому що результат, як ми бачимо, суттєвий, але ніби, кажуть, так званий совкове минуле, минувщина наша, похожня, однакове. Ну так, на жаль, треба сказати, що багато вихідців українських політиків з радянського минулого, і у них вироблені свої стереотипи, і ті стереотипи підтримуються дуже щільним спілкуванням з російськими своїми колегами. І під шконкою КГБ всі були? Ну, значна частина. Не всі, але значна частина. Ну, мене тішу, ще Стара Гвардія. Так, от вони, так, плоть від плоті, кров від крові. То це частина політику приблизно однаково мислить, приблизно однаково діє, і великої різниці немає, що ті українські політики, що російські політики. А якщо дивитися на нову генерацію, чи на тих, які прийшли в політику, даруйте, я, може, не зовсім точно висловився, які були в політиці опонентами до радянської влади, зараз їх, на жаль, уже зовсім мало. Просто відбір природній. Ви зачепили таку тему, зараз навпаки все більше і більше електоральних уподобань, власне, на боці отакої моделі з алгоритмом, такий сантименти до СССР. Тобто люди забули, як треба було 5 годин ранку вставати, там, щоб 200 грам масла купити. Ну, це схильність людини забувати погане, а добре пам'ятати. Лівацькі тенденції, тому що вже виросло покоління політиків, які не знають, що таке Радянський Союз. Вони читали тільки про це в книжках. Подивіться на склад Верховної Ради, так? Це народилися більшості люди року народження вже після того, як Україна стала незалежною державою. І зараз історія йде по колу. І це не тільки тенденція в Україні. Лівацькі погляди, погляди, які спрямовані, так би мовити, на соціальну справедливість. А чому тоді не представлено жодної лівої партії? Тому що в нас заборонена комуністична партія в Україні. Ні, ну комуністична, це була б вона... Ну, немає, не вироблися ще лідери. До речі, мої поїздки по Європі, спілкування зі студентами європейськими, я також відкрила для себе, що превалюють ліві, ліві погляди. Там діти, ну, студенти в Гарвардах читають Марк. Його вивчають. Я просто була в шоці, от чесно кажучи. Ну, ще Черчилль сказав, здається, Черчилль сказав, що якщо ти не був у молодості ліваком, ти не маєш серця. Якщо ти не став правим в старості, в зрілості, ти не маєш розуму. Ну, бачите, поки до них дійде до розуму, але поки в нас всі на стадії, так би мовити, серця. І лівацькі погляди, вони абсолютно... Але мені здається, що це ознака будь-якого молодого покоління. Можливо, можливо. І от згадаємо не теперішні часи, а там 60-ті, скажімо, Францію, бунти, так? Теж ліві погляди, правда? От молоді близьке таке бунтарство, ліве бунтарство. Але ви подивіться, і в Росії, ну в Росії ніби якби є ліві, але вони, як то кажуть, ну такі, як у нас попередні ліві, такі провладні. В нас зараз ліві не представлені, і це, до речі, я теж спілкувався з Ділінки в Бундестазі, це з Тіні Коксом, це маю на увазі в Пар'є. Вони кажуть, що якщо у вас один два скликання не будуть представлені ліві, ну, тобто, як ви кажете, немає лідера або немає електорального запиту, то у вас народяться ультраліві, власне, ті гарячі голови, які нічим від ультраправих не будуть відрізнятися. Єдині ж ті будуть казати, ми підриваємо будинки олігархів, а ті, ну, розумієте. Крайнощі завжди сходяться. Ви розумієте, в Україні немає ідеологічних партій. Якщо так глибоко копнути, всі партії в нас одинакові. А партії влади? І партії влади в нас немає своєї ідеології. А ідеологія партії влади? Немає. Бути ближче до корита. Хіба це не ідеологія? Ну, це, знаєте, це така, це філософська ідеологія, скоріше. От листування Василя Стефаника і Липинського. Липинський був монархіст, а Стефаник – соціал-демократ.
От, Стефаник пише йому, що я послідовно критикував і буду критикувати ваші погляди. Але без вас українська політика налягала б на одне крило. Ну, так. Тобто спектр має бути заповнений. Повертаємося до наших баранів, тобто до пана Суркова. До соціалізму, до соціалістів. У нас є соціалістичні партії, але поки що вони поза парламентом. Я переконаний, трошки що я відволівся, знаєте, бо тому що є Сурков, і ви бачите, що за часів, скажімо так, кураторства Суркова, ЛДНР, бачите, як пішли. Фактично вже там 5-6 рік війни, і ті люди, які, грубо кажучи, в підвалах перечекають, до речі, зараз теж якось так співпало з відставки Суркова і дуже сильне пожвавлення бойових дій, власне, в напрямку там Красногорівкова, це, що там по Донецьку стріляють. Ну, як так, ну, до нас, знаєте, звикли так, що терористи постріляли по Україні, потім різко розвернулися, що встигли по собі розстріляти. Ну, це таке. Це особливості військової, воєнної прес-служби, ну, ЗСУ. Але я би хотів, власне, щоб ми повернулися до теми Суркова на перспективу. Як ви думаєте, якщо вже Путін хоче, ну, так кажуть, хоче віддати вже нам Донбас, і щоб... Що це для України значить? Ви знаєте, це питання до обох, потім вам ви знаєте, я тут скажу, що Україна би мала би в хорошому сенсі слова взяти приклад з єдиної позиції, яку ну повинна озвучувати влада. У влади повинна бути єдина позиція по ключових питаннях, наприклад, питання миру. Сьогодні Зеленський заявляє, що він тільки за дипломатичний шлях. Завтра заступник секретаря РНБО заявляє, що ми не відкидаємо і готуємося до силового сценарію. А можна сказати, а що тут такого? Ми повинні бути теоретично готові до силового сценарію. Але люди такого рівня на таких ключових посадах, в такі моменти України, ніколи випадково нічого не заявляють. Якщо людина озвучила силовий сценарій, значить вона цим хоче щось сказати. Ну, хіба вже вірити, що наші політики просто бевкають що завгодно? От прийшло в голову, він сказав. Пан Василь, а тоді вже, відповідно, логічно виходить таке питання. А може це просто-напросто та довго, кілька років, яка точилася конкуренція впливу на так звані ЛДНР, майно з боку між Сурковим і Медведчуком, просто ознаменувала, що Медведчук таки переміг, і він зараз буде єдиний репрезентант, власне, зв'язків з Росією і, відповідно, контактів з ЛДНР, так званим ЛДНР. Цілком можливий варіант. Власне, після того, як Медведчук пройшов Верховну Раду і там має свою фракцію і дуже активно себе поводить, то його претензії на те, щоб представляти, так би мовити, інтереси України у Росії перед Путіним. Ну, бо пані Ірина говорила про владу, про позицію, так? Ну, позицію влади. А це опозиція. Так, але це також влада. Вони але також мені дивно, влада, чому питання миру має розділяти владу і опозицію. Мені здається, що ультраправі, ультраліві, вони там, так, їм чим гірше, тим краще. Але якраз... Ну, ті ж, які на конструктив? Це політичні ревнощі. Тому що, розумієте, війна на Донбасі – це така річ, хто ну, завершить, кому лаври ви думаєте, ще бізнесові схеми не скінчились, які були ще від Свинборонпрому? Я думаю, що схеми ще не скінчились, але ще велику вагу має політичні ревнощі. Кожен хоче стати в історію, війти як людина. Я говорю, наприклад, про Зеленського, що я людина, яка от... Він саме завершив війну на Донбасі. Ну і плюс перша картинка, хто зустрів літак там чи з заручниками. Але він би мав проявити політичну мудрість і залучати до роботи всіх ефективних переговорщиків, в тому числі, як ви говорили про Медведчука. Знаєте, ну краще розділити сьогодні цей момент слави, ніж не скористатися його послугами. Гаразд, а ми йдемо далі. Я маю трохи інакшу думку. Ми зараз. У лютому на полях Мюнхенської конференції з безпеки можуть зустрітися нові переговори країн нормандського формату. Про це заявив посол Німеччини в Москві Геза Андреас фон Гайрі. За його словами, українське питання відіграватиме важливу роль у багатьох обговореннях під час Мюнхенської конференції з безпеки, яка запланована на 14-16 лютого. Якраз ми тут можемо поговорити вплив ймовірний позиції, тобто влади і опозиції на перебіг нормандського зустрічі в нормандському форматі, а по суті, стосовно виконання чи ігнорування саботажу мінських домовленостей. Тобто те, то, що перейшло у спадок ще від попередньої влади. Хто хоче перший ну, ви хотіли ремарочку ставити. Ага, так, зараз я вас перебав. Ну, це, по суті, тут теж позиція Медведчука. Ну, гляньмо. Що означає завершити війну? Це означає якось порозумітися, знайти якусь рівнодію, чи так? Я переконаний, що Росія не для того починала війну,
щоб поступитися усіма там принципами, віддати контроль нам, Україні, за кордоном, і щоб ми там знову навели лад і рухалися в напрямку до НАТО і до Європейського Союзу. Переконаний, Росії залежить на тому, буде тут НАТО чи не буде. Вони це голосно завжди говорили, що не можуть допустити кордону з державою, яка є членами НАТО. Ну, ви пам'ятаєте ще так званий chicken speech? Це ще коли Буш старший говорив. Ви ж пам'ятаєте Білл Клінтон, який гарантував тоді ще Єльцину, що ми ні кроку не підступимо за... Я зараз про інтереси Росії. Тобто вони не співпадають з нашими інтересами. І чому Росія зараз має... Пане Василю, ви ще думаєте, що 100% українців хочуть НАТО? А чи не часом це якраз це питання, коли 50 на 50? Ми знаємо соціологічні опитування. Фіфі-фіфі завжди, стає питання мови. Але зараз я зараз не про це, а про те, що інтереси Росії не співпадають з нашими. І Росія не стільки хоче нам повернути Донбас, скільки нас прив'язати до Донбасу і контролюючи Донбас, керувати Україною, спрямовувати Україну в потрібному для неї напрямку. І коли йдеться про бачення людей, які є у владі, чи частина опозиції, та навіть ті, хто реалізовують владу, не однакову думку мають. Є частина така, яка вважає, що ми не можемо прив'язуватися до Донбасу і віддавати суверенітет на майбутнє Росії чи у тій частині, якою керує Росія. Гаразд, я зрозумів. А інші вважають, що треба домовлятися. Хоч з іншого боку, дехто вважає втратою суверенітету, це те, що зараз твориться довкола Deutsche Bahn, коли ймовірно передача в підготовку до залізниці. Пані Ірино, ваша, я би дуже хотів вашу точку зору, бо я бачу, що у вас інакша точка зору. Бачите, в мене трошечки інакша точка зору, тому що... Ой, вибачаюся, зараз я вам дам слово, бо у нас є дзвіночок, у нас пріоритет перед дозвонячими. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Алло, здравствуйте. Доброго вечора. Я от Константиновки, Наталія. Ви мені, извините, тільки включила, я не знаю, товариша, от... Васильку і біда. Я хочу задати такий вопрос. Прекратите спекуляции о референдуме. Значит, пусть, пожалуйста, телекомпания показывает бюллетень, которым мы ходили на референдум. А там было на двух языках написано, по-украински, по-русски, «Чи підтримуєте ви акт про державну самостійність Луганской и Донецкой Народной Республики?» Там ни одного слова нет о присоединении к России. Дякую, Константин. Дякую, Константин. До речі, в нас канал такий, що ми навіть не підконтрольній території. Добре, але ми з вами взагалі не говорили про референдуми. А якщо відповідати, шановні додзвонювачі, то треба сказати, що відповідно до нашої Конституції цей референдум не конституційний. Бо територія України цілісна, і вирішувати, яку частинку можна віддати чи як, може вирішувати тільки загальноукраїнський референдум, а не частинка. Оце фальш. Ми в Конституції на одній сторінці пишемо, що вона суверенна, унітарна держава, а на другій сторінці пишемо, що Крим – це автономна республіка Крим. Треба дивитися на значення слів. І на тому, як організована влада в Криму. Насправді, влада в Криму організована так, як в будь-якій області. Ви знаєте, що навіть Конституція Криму приймається не 226 голосами, а 225. Це навіть не закон. Коли порівнюєте з рівними законами. Ви знаєте, я думаю, що стосовно миру і стосовно ситуації, яку ви описали, з вашої точки зору, чим керується Росія в цій ситуації, мені здається, що це занадто складна зараз схема і занадто невигідна схема. Є багато більш простіших варіантів, щоб, наприклад, економічно, скажімо, зв'язати з Україною, щоб Україні не було вигідно вступати в НАТО, і так далі, і так далі. Я думаю, що ситуація на Донбасі занадто затратна з точки зору фізичної, моральної і з точки зору міжнародного тиску. І я думаю, що, це чисто моя суб'єктивна думка, що зараз Росія на такому етапі, що вона хоче цих мирних переговорів. Я дивлюсь по нормандському формату, як вони себе поводили, які зустрічі були. І мені здається, що вона зацікавлена все-таки цей конфлікт завершити і віддати територію України. Щодо НАТО, такі побоювання серед народу є, такі речі, як ви озвучили, ходять. Я багато про це читала, але мені здається, що це таке питання, що нам ще до НАТО, як до неба рачки. І це розуміють і в Росії. Швидше НАТО розпадеться. У нас є телефонний дзвіночок, далі продовжимо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі.
Добрый вечер, студия. Это Изюм, Слобожанщина. Мне бы хотелось все-таки сказать по поводу Суркова и Минских угод. Мне кажется, Минские угоды Украина мало хочет выполнять, хочет их изменить. Там в России это тоже поняли. Они нам подложили такую свинью. Дякую. Розуміло. Але зірвалося. Я тоді, будь ласка, на цю тему якраз щодо дзвонюючих пояснити. Бо тому що з іншого боку, бачите, дзвонюючі вони активні і вони все відслідковують. І вони прекрасно розуміють, коли на ті самі російські паспорти роздані, то тепер, навіть якщо, дасть Бог, Донбас, ну, маю на увазі індустріальну частину Донецької та Луганської областей повертаються в лоно матерної України, то не факт, що тоді, якщо, не дай Бог... А в Україні йдуть розмови про те, щоб зробити, запровадити подвійне громадянство. Недавно ж так натякали у владі, що це питання би розглянули. Смілянський зараз... керівник Укрпошти признався, що я маю 25% з моєї зарплати, я плачу в Штатах податків, а вам за ті податки потім повертають Америка Джавеліни. Ну, тут у нас Конституція дуже дивно написана. В нас за Конституцією Україна, українець має українське громадянство. А де записано категорично, що не маєш права мати друге громадянство. Ну, а якщо нема заборони конкретної, а три громадянства, що не заборонено прямо, то це три паспорти теоретично. Можна. Пане Василю. Це у нас в Конституції дві статті, які говорять про громадянство. І, звичайно, ви маєте рацію. І це можна було би або внести зміни в Конституцію, або принаймні в законі. Закон громадянства теж це не... Але ви зачепили тему Криму. Скажіть, будь ласка, чому при однаковій схемі дій, припустімо, в Донецьку, Луганську і в Криму такі різні результати? І коли навіть сам місцеві мешканці, я спілкуюся як журналіст з своїми колегами-журналістами в Донецьку, в Луганську, і вони прекрасно розуміють, що це все одно в Росії, їх особливо ніхто не чекає. Вони всі мріють виїхати дійсно на заробітки, бо там, ну, як воєнна ситуація, комендантська година, то все. Але вони кажуть, що в Криму вони заздрять дійсно. Що вони, можливо, думали, що їм уготована така участь, як в Криму, знаєте, там, раз-два зелені чоловічки, референдум. Крим був перший, але подивимося на етнічний склад. І в Криму росіян було значно більше, там українців було 25%, а росіяни домінували. Натомість у Луганській і Донецькій областей етнічний склад був інший, там українці домінували. Ну, в Криму навіть там сотні тисяч татар кримських, ну, вони не підтримують цих татар, які, скажімо, є Новоолександровки, ну, Генічеську. Ну, чи тим більше тих, які репрезентують там Джемільов чи Чубаров на рівні Києва. Путіну вдалося розколоти татар і частину поставити на служіння йому і Великій Росії. Друга частина татар стоїть на позиціях міцних, що це частина України, і вони бачать ту частину автономною в складі України. Ну, можливо, і з розвитком своєї державності. Тобто, я чого, знаєте, мене заїдає, деколи так, навіть я би сказав, що це засмучує, коли, скажімо, от нас є такі ура-патріоти, які кажуть, о, там російська армія, регулярні туди-сюди підрозділи, а я кажу, слухай, поки ти там будеш на Донецьку-Луганську шукати регулярні підрозділи, то регулярні підрозділи, от вони є, Чонгар, Красний Чабан, чому ти там мовчиш, як випад, це причому, я розумію, коли на рівні дипломатії кажуть, що виведемо Крим за рамки переговорів. А на рівні, скажімо, цих так званих активістів, які там галайкають по вулиці, роблять якісь там акції, чому вони не піднімають, не, так дивно теж двояко поступають? От чому Донецьк, Луганськ і Крим? А така різна, такий різний результат через 5 років? Це абсолютно різні, звичайно, ситуації. Ну і я поясню ще. Пригадайте, коли ми втратили Крим, в який час, так? Я вважаю, що влада, яка прийшла тоді до влади, скажімо так, тавтологія така, це її прогалина, це її така велика помилка. Ні, я навіть більше скажу, це злочин, що вони дозволили, щоб Крим, така сталася ситуація. Тобто дозволили забрати чи віддали? Бо дехто говорить про те, щоб формувати більшість в парламенті, вони завідомо знають, що індустріальна частина Донецької та Луганської областей і Крим, вони переважно не голосують за столичну владу, київську.
яка підтримує Захід і центр України, і це було завідомо. Ну, ви знаєте, з точки зору здорового глузду державного керівника віддавати частину території, це інакше, як державною зрадою, просто не назвеш. Ну, тут просто, чи віддали просто так, чи по дурості, чи просто не хватило розуму, політичної волі, а якщо ще з користю, якоюсь користю віддали, то взагалі, розумієте, я взагалі дивуюсь, що це питання зараз так замовчується. Чому ніхто не шукає винних, чому ми втратили Крим? А ти, до речі, Турчинов, Парубій, Турчинов читає проповіді. Я слухала недільні. Допомогла? Гаразд. Я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Гаразд, я ще хотів би, вже якщо ми на цю тему говоримо, це важка тема. Ви теж прекрасно знаєте, що є пожвавлення бойових дій з українського боку, два загинуло і два тяжко поранених. Там не говорять теж, скільки є, але я спілкувався вчора і позавчора з своїм адвокатом, з Тетяною Миколаївною. Вона зараз поїхала в гості в Донецьк, і вона каже: Руслан, так бухають, сигналізація спрацьовує, і причому не знаєте, як там міни, мінометний обстріл, власне, що важка артилерія. Та важка артилерія, яка стоїть переважно там за 10, за 20 кілометрів, за 30. От що, для чого, кому вигідно зараз чергова ескалація? Росії, без сумнів. Ну далі Росія. Звичайно. Пане Василю, ми стільки що щойно говорили, що Путін хоче віддати Україну. Не вірю. Якщо б він хотів віддати це Україні, він би робив відповідні кроки. Але якщо він хотів би віддати Україні, то на певних умовах, вигідних для нього. На тих умовах, які не вигідні Україні. Бо ми би не контролювали цю територію. Ми б там нічого не реалізовували державну політику, а право, скажімо, цієї частинки накладати вето на рішення центру стосовно зовнішньої політики, взагалі б перетворило Україну, вона і так не є суб'єктом політики, а об'єктом, який керують будь-куди, куди захоче Крим. Ну добре, якщо ви підняли питання що про відсутність в Україні суб'єктності, якщо дійсно ЛДНР, так званий ЛДНР вирішував, скажімо так, Путін образно, так? Тут вирішує там якийсь клерк, я не думаю, що Трамп, він навіть толком не знає, де ота Україна, вирішує якийсь клерк там з Держдепу, так? Там чи Помпео, чи Волкер, там, Чи не краще тоді було би їм зібратися, а ще Меркель, а Макрон, зібратися і просто вирішити долю за нас, бо тому що реально ми не управляємо ситуацією, а кожен день гинуть люди. Ну, це ви вже, знаєте, так закрутили ситуацію, мені здається, знаєте, я в цьому... Ну, як, я продовжую думку, розвиваю думку пана Василя, який сказав, що в Україні серйозні проблеми з суб'єктністю. Ну, тут є доля істини в цій фразі, але давайте підійдемо трошечки по-іншому. Я переверну цю історію, трошечки цю розмову в інше русло. Дивіться, я повернуся до тих самих Мінських угод, так? А в Мінські угоди, ви кажете, що через інших угод поки що немає. Є лише Мінські угоди, які заявили, які, можливо, будуть там коригувати в якийсь там бік стосовно якихось пунктів, можливо, а можливо і не будуть, але на даний момент є тільки вони. Інших умов, по яких домовилися б всі сторони, немає, правильно? І всі домовилися їх виконати. Давайте будемо входити з цього. Там немає ні слова про федералізацію цієї території, де би вона отримала таку, знаєте, автономію, незалежність повну і могла би бути контрольована з іншої держави. Такого там не записано. Це дефініція. Може бути, можна сказати, поглиблена децентралізація. Ну, це насправді може бути не просто федерація, а може навіть бути конфедерація. Ви розумієте, все залежить від того, який законопроект, в цей законопроект прийме Верховна Рада щодо статусу цієї території, що буде закладено в цьому законопроекті. Ми ще це детально не бачили. Ми не знаємо, що буде закладено. Поки що продовжили те, що було у минулому році. А президент обіцяв створити новий закон, законопроект, і подивимося, що в ньому буде. Взагалі, я вважаю, що так. Не влаштовують одні угоди. Давайте перепишемо, напишемо другі, треті, четверті. Але просто говорити, що нас не влаштовують ці угоди, давайте не будемо виконувати нічого, це дуже неправильно. Це позиція в нікуди. Ну, Резніков зрів сказав, що у нього по 5 пунктах є вже свій погляд, бачення. Він заявив, слово. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? І, будь ласка, коротко питання. Добрий вечір. Будь ласка. Микола Іванович Василькова. Так. Микола Іванович Василькова. Так, чуємо, Микола Іванович. Конкретне питання. 3 вересня 1939 року було підписано наказ на оборони Тимошенко 2.03.
за цим наказом забороняли українцям, офіцерам служити на Україні. Наказ був відмінений тільки в 1989 році. Питання, якщо можна, ваше. Могли тоді бути українці в Україні. Офіцери заповнювали повністю Крим і всю Україну. Василькові, наприклад, ще в мене 7 секунд. Василькові, наприклад, уже зараз моїх знайомих виїхало. Дякую. Вас нема питання, я за репліку вдячний. Ну, це до тої теми, що дійсно для кожного, скажімо, ветерана Збройних сил чи Радянського Союзу було за честь купити собі невеличку хатину або отримати квартиру в Криму. Ну, це логічно. Тоді, пам'ятаєте, намагалися створити нову спільність, радянський народ. І в цьому котлі от переплавляли всі нації у цей радянський народ. І що стосується... Пане Василю, це світова тенденція. Що стосується от жорсткого каркасу держави, це КГБ, ну, Служба безпеки, податкова, чи тоді це тако, податковий не було, інший, що збирав податки, так, але фінспекція. Так, фінспекція, от внутрішні справи, ротація, і розстановка ненаціональних кадрів. Навпаки, не можна було тримати там, скажімо, в Україні його національні кадри у Львові, скажімо, Львів'ян чи в Києві Київ. Пане Василю, це... я хотів би вам наважуся заперечити. Щербицький українець, Івашко українець. Це... в нас у Львові, ви ж були ще до того, як мером були, ви були народним депутатом. Теж Погребняк. Погребняк, Адам Мартинюк. Вони ж були українці. Давайте оцю тему, вона, можливо, вже... була характерна ще в той час, коли ще я був теж членом Української Радянської Спілки, і вони, ми скромно писали в декларації принципів УГС першим пунктом, що ми за конфедерацію РСР. Ну, тут не треба плутати, це вже там 80-ті роки з 40-ми, 50-ми, різні речі. Але треба сказати, що серед тих, кого ви назвали, різні люди. Бо щодо Погребняка, треба віддати йому належне. Ви самі сказали, він національний чинник, а не як людина. Завдяки його позиції у Львові, от не сталося кровопролиття в 89-му, 90-му, 91-му. Це через, більше через Котика, тодішнього першого секретаря міському. Так, але Погребняк першим секретарем обкому партії був, він важив більше. Позиція тоді міського голови, ну не міський голови, а аналоз був. Так, важила багато, і Котик дійсно багато зробив для Львова, я знімаю капелюха перед ним. Але повернуся до нашої дискусії. Головне, на моє розуміння, є не назва, термін, а повноваження. Так от, читаємо повноваження, які буде мати ті люди, які от, будуть балотуватися і прийдуть до влади у цих окупованих територіях після їх звільнення. Вони, по-перше, я зауважу, вони з українськими паспортами ще досі. По-перше, ну, так. Бо якщо вони не українські паспорти, то вони не можуть брати участь, так, не можуть брати участь в виборі. Мають паспорт, вони можуть. По-перше, вимога амністії. По-друге, суди формуються не загальним принципом, як по всій Україні, а з думкою місцевих рад. Місцева міліція так само інакше формується. О, пане Василю, як ви зачепили. А ви знаєте, що коли я пам'ятаю, коли в Франківську, моєму рідному місті, у Львові, вашому рідному місті, в Тернополі, нашому сусідньому місті Галичини, коли починався Майдан, то теж казали, начальник міліції має бути наш, обвиконкомі має бути наші, керівник податковий наш, прокурор наш. Це якраз і є поглиблена децентралізація. Я так не вважаю. Держава мусить бути сильною. Наша держава слабка, і тому ми втратили території. І Крим втратили, і от там ті території маємо шанс втратити. Тому що слабка держава. І коли ми проводимо децентралізацію публічної влади, то передаючи додаткові завдання, ресурси і повноваження на нижчий рівень, повинні зміцнювати державу, принаймні, за контролем реалізації цих повноважень. Не давати можливості на рівні місцевого самоврядування створитися купі феод, де домінує не закон. Я можу перервати, я вдячний, я можу перервати, бо пані Ірина, я вже бачу, бо вона достеменно володіє ситуацією, які були вимоги ЛДНР, так званих, коли ще не було десятків тисяч
загиблих і не було біженців мільйони, кілька мільйонів. Бачите, як ви думаєте, якби тоді київська влада, ну, Турчинов, хто там ще був, той Парубій ще там був, той Порошенко, Яценюк, де, до речі, вони зараз і подівалися. А якби тоді вони пішли на зустріч, власне, оцим вимогам децентралізувати ЛДНР, тоді, ну, ще тоді це ще називалося індустріальна частина Луганської та Донецької областей, не було б кровопролиття? Ваша точка зору? Прогноз? Чи, можливо, ну, який тут прогноз? Тут прогноз минулий не буває. Ні, але ви ж тоді, ви достеменно володієте ситуацією. Ви знаєте, я вам скажу, що тодішня влада, на мій погляд, абсолютно суб'єктивний, була не зацікавлена взагалі, що робиться в тому регіоні. Їй взагалі було не до того, що там робиться. І взагалі вона не проявляла державницького мислення щодо того регіону. Їм було все одно. І вони, даруйте за такий, можливо, пафос, йшли на поводу в популістичних настроїв. А тоді настрої були які після зміни влади? Угу. Розумієте, все, що було до того, все дуже погано, і давайте будемо цькувати все те, що було до того, все, що настало в результаті революції, все дуже хороше, давайте будемо це прозносити. І тому вони не були зацікавлені взагалі втручатися, тому що якщо йти на переговори тоді, в той момент, з невизнаними лідерами невизнаних республік, взагалі тяжко їх назвати. Тоді був Захарченко Болотов. Ну, да, нагадайте собі, що тоді це все було дуже важко, тому що цих лідерів було достатньо багато. А для чого ті чиновники взагалі тоді їх обирали? Якщо вони не... Ні, це цинічно звучить. Вибачаюсь, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір. Студія. Пенсіонер-юрист Краснодона. Якраз про вас говорили. Ви знаєте, ну, я не буду там сильно емоціонально. От. Ви знаєте, Зеленський не хоче остановки війни. Хоча війну можна було остановити за одну минуту. От он бы сказал на весь мир своим союзникам, западникам, что я, как верховный главнокомандующий, приказываю своей стороне прекратить огонь. І от тоді він дав такий наказ. Пане Юрію з Краснодона, він дав такий наказ. Він дав наказ головнокомандуючого негайно припинити обстріли в односторонньому порядку. До речі, якщо ви звідти передзвонили з Краснодона, яка дійсно ситуація в Донецьку стосовно, чи дійсно є активізація обстрілів? Так, а що ж, сьогодні от Слов'яносерськ молотили зі страшною силою. От, 19-го, коли люди вийшли купатися, молотили Первомайськ, Майорськ молотили. Ну, як він дав своїм приказ остановити огонь? Що-то не слышно. Я, например, не слышал, я слежу за всеми каналами украинскими, ну, более-менее адекватными. Такого приказа не поступало. Дякую, пане Василю. Якраз от є наш українець, який, бачите, цікавиться українськими новинами протягом 6 років поспіль. І орієнтується в ситуації, що говорять українські політологи, українські політики. Що ви могли би йому чи заперечити, чи навпаки з чим погодитися? Ну як, не Україна нападала на Росію. Я говорю, це не Росія, Краснодон – це Україна. Добре. Повернемося до того, що ви обговорювали. Чому ця частина так сталася з цією частиною? Я маю так саму думку, що ті, хто на той час реалізовували владу, неадекватно оцінювали ситуацію і не прораховували всі можливі варіанти. Вони сподівалися, що само там побузять, але або самовирішиться, або ми ведемо там швидко, наведемо порядок силою. А виявилося не так. Коли вони повели вже війська, росіяни свої бойові частини ввели. Оцього вже ніхто з них не сподівався, і відповідний наслідок. Так от, ми не отримаємо там мир, коли перестане тільки стріляти Україна. Стріляють там того боку. Ну, війні... Вони почали стріляти, а не ми. Не ми напали на Росію, Росія напала на нас. От. І з цього треба виходити. І шукати варіанти... Швидше всього, цей конфлікт буде довгий, а не дивлячись на бажання, переконаний щире президента, яким чином його розв'язати, як він каже, дипломатичними шляхами. І теж дотична тема до цього, як то кажуть, на пасочку я вам залишив тут обом. Йдемо далі. Депутати Парламентської асамблеї Ради Європи оскаржили повноваження російської делегації. Серед причин – процедурні питання. Справа в тім, що до делегації Росії входять фігуранти санкційного списку Євросоюзу. Це не відповідає процедурі. Відтак, понад 30 делегатів ПАРЄ підтримали ініціативу України. Тепер питання щодо повноважень делегації з Росії вивчать в асамблеї і після цього ухвалять остаточне рішення. Власне, до цієї теми, що ми говорили, йде геополітична війна, по суті,
війна між Сполученими Штатами і Росією, Європа теж, я бачу, в шосі від цього. Європу качає дуже сильно в цій ситуації, тому що подивіться, як себе зараз веде. Але 30 голосів набрали, а це було підставою включення для розгляду асамблеї. Ну, тому що фактично по процедурі були порушення, і причини для, мабуть, для такого рішення були. Але це ж дискусійний майданчик, це ж парламентська асамблея. Я теж погоджую, що дискусійному майданчику повинні бути всі. Але подивіться зараз, яка йде тенденція в Європі. Меркель їздила до Путіна, так, на переговори. Риторика Макрона теж вам загально. Вони взагалі від Лісабону до Владивостоку. Про що це говорить? Про це говорить про те, що кожна держава в Європі, щоб вона там не говорила на риторику, вона відстоює в першу чергу свої державні фінансові інтереси. І ці державні фінансові інтереси в даний момент превалюють над якимись інтересами України. Люди вже там втомилися. Діло 10-те України. 10-те. На жаль, вже відходимо ми на 10-й план. І в основному через те, що багато років Україна займала позицію, ну, знаєте, такої дитини. Типу, зробіть це за мене, а я не знаю, що робити. Україна не була твердою, знаєте, такою в якихось своїх прагненнях. Не йшла на якийсь такий контакт, такі, знаєте, конкретні дії. А типу, ви за мене вирішить. І я думаю, що Європа втомилася від таких дій України теж. І, в принципі, це може піти нам на користь, тому що вони теж зацікавлені в швидшому завершенні цього конфлікту. Ну, на яких умовах? Дякую. Пан Василь, а для вас оця інформація про те, що з дискусійного майданчика з парламентської асамблеї Ради Європи, яка по суті своїй нічого не приймає, але була можливість обговорити навіть українським делегатам з російськими деякі такі актуальні питання, які, можливо, би у форматі, знаєте, такої народної дипломатії би примирили або дозволили б якісь такі вияснити моменти, щоб не доводити знов до чергової ескалації. Ваша точка зору, що це означає нам для України, що ймовірно Росії знову витурять? Я працював в Конгресі місцевих регіональних влад Ради Європи, очолював українську делегацію. І ми співпрацювали з різними делегаціями на той час, бо це було з 96-го року по 2002 рік. В тому числі з російською. І домовлялися про співдію, реалізовували спільні інтереси. І я знаю, як працює російська делегація. У них є установка, зроблена з Кремля, і вони далі її реалізовують. У нас цю установку ми спільно виробляли в делегації, потім вже реалізовували. От стосовно теперішньої ситуації. Як правило, в ПАРЄ автоматично затверджуються склади делегацій. Є тільки тоді передача до комітети, коли хтось апелює до, скажімо, до Венеціанської комісії, до принципів формування делегації, до порушення цих принципів. Але таку позицію треба, щоб підтримували там певна кількість делегатів з різних держав. От Україна скористалася цим. Питання, чи це є суттєвим, чи не суттєвим? Як на мене, суттєвим, тому що це, от є роз'яснення Венеційської комісії, не може представляти державу людина, яка потрапляє під санкції. Росія це знала, без сумніву знала. Там толкові і юристи, і дипломати. Але ви знаєте, що несплата Росією їхнього внеску поставила на грань існування, власне, цілу парламентську асамблею. Тому що, але, скажімо так, парламентська асамблея існувала до Росії. Просто зменшіть свої апетити і видатки і далі продовжите. Якщо ви хочете діяти так само, то це інша справа. Тут інше, дивіться, якщо парламентська асамблея освячує, і там в Раді парламентської асамблеї з'являється людина, яка стоїть під санкціями, і вона представляє Росію, тоді питання взагалі про принципи тої парламентської асамблеї. У нас лишилась буквально хвилинка. І я в зв'язку з тим, що дивіться, у нас сьогодні Ізюм, Краснодон, Константинівка, Вінниччина, з Василькова дзвонили. І, власне, всі вони, бачу, ті люди стурбовані. І так якось, пані Ірино, по-жіночому, от хвилину скористають так, щоб людей якось... Заспокоїти. Ви знаєте, я хочу сказати одне, що і товариші політики, і товариші от всі, хто в Україні що-небудь вирішує, хочу сказати одне. Територію ми рано чи пізно повернемо. Але зараз головне – повернути людей, повернути серця і розуми людей, щоб створити такі умови в Україні, створити таке відношення до цих
цих людей ставлення тут, в Україні, щоб ці люди хотіли до нас повернутися. І щоб, коли вони повернуться, а я впевнена, що це рано чи пізно буде, щоб не було різниці, щоб ніхто в них пальцем не тикав, щоб в них не було ніяких проблем, щоб не виникало навіть фізичних якихось конфліктів на цій галузі. Тому що, я вам скажу так, ми всі просто люди, і я думаю, що нема такої ситуації, якби люди, які хочуть жити, трудитися і просто дружити, звичайні люди, а не політики, які вирішують якісь свої бізнесові інтереси через політики, щоб не змогли порозумітися. Думаю, що ми порозуміємося. Принцип загальнолюдського гуманізму – живи сам, насолоджуйся життям сам і дай жити іншим. Гаразд, час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були народний депутат України попередні скликання Василь Куйбіда та політичний експерт Ірина Теран. Дякую за розмову, за коротку паузу ми повернемося до ефіру, тож дочекайтеся.